Балки под Грузі в серці України. 19 квітня легендарний ансамбль пісні і танцю «Руставі» виступить з великим сольним концертом в Києві. Віртуозні танцюристи, самобутній живий оркестр, потужний чоловічий хор. «Руставі» – вишукана перлина довершеної грузинської культури. 19 квітня, Київ, Центр культури та мистецтв КПІ. Квитки в усіх касах. Живий звук.